Вакуумні бездротові навушники Ergo BS 510 Twins Nano для Android чи iPhone. Час роботи від одного заряду – 12 годин. Час самого заряджання – 1,5 години. Один вбудований мікрофон з чутливістю 42 дБ. Відсутність активного шумозаглушення, наявність регулятора гучності та функції відповіді на дзвінок. Навушники підтримують Bluetooth версії 5.0 та кодек SBC. Діапазон частот – від 20 до 20 тисяч Гц. Опір – 16 Ом. Чутливість навушників – 96 дБ. Радіус дії – 10 метрів. Є режим моно для розмов чи подкастів.